Ні одно дерево не зможе вирости пригожим і моцним, не обопираючися на могутные корані. Так і чоловік не може стати справжнім сином своєї родими, не ведаючи свого родоводу. У нашому родоводі нема людей, які б змінялі льос країни, але серед їх були поважані люди з по-своєму цікавими біографіями, і нам важливо заховати пам'ять об їх для будучих поколінь. Моя бабуля Валентина Івановна, маміна мати, любить мене, як мама. Коли кому-небудь у нашій сім'ї потрібна допомога, ми звертаємося до бабулі. І вона ж ведає усе. Бабуля потлумачить правила, напише сочинення, приготує смачний обід, дасть мудрий совет. Татина мама Валентина Едвардовна. Я бачу її атестат. Вона вчилася навіть ліпше тати. Зараз вона працює бухгалтером. Я часто до її приходжу, ділюся новинами і вельми її люблю. За плячима дядулі Василія Івановича пригоже і достойне прожите життя. Народився він на Брещині у шматдітній сім'ї, де, крім його, були ще дві сестри і два брати. Ні одночі думав, що життя мого дядулі Томаша Вікторовича – добрий приклад для переймання іншим. У його справді многому можна повучитися. І тому, як треба любити землю-кормітельку, родну сторонку, і працевітості, і відказності за свої справи, учинки. Thank you.